8 на годинниках. Це новини на Інтері. Далі розкажемо про головні новини в Україні та світі. Мене звати Ольга Сас. Засідання Радбезу ООН завершилося у Нью-Йорку. За його підсумками, Бельгія, Естонія, Франція, Німеччина та Польща виступили на підтримку України. У заяві йдеться, що Росія фінансує та постачає зброю самопроголошеним ДНР та ЛНР і порушує фундаментальні принципи міжнародного права. Як Україна відстоювала свої позиції, дивіться далі. Росія і далі реалізує стратегію ескалації на Донбасі та грубо порушує взяті на себе зобов'язання у рамках Мінських угод. Таким був головний меседж заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці на засіданні щодо України у Радбезі ООН. Дипломат наголосив, що Кремль повністю зневажає угоди, вироблені спільними зусиллями лідерів Нормандської четвірки. Повністю зневажаючи угоду, укладену торік у грудні лідерами Нормандської четвірки, протягом останніх 2 місяців наші позиції були обстріляні понад 400 разів. З початку цього року 13 українських військовослужбовців були вбиті і практично 60 поранені. Чи може хто-небудь назвати це замороженим конфліктом або конфліктом низької інтенсивності? Це війна, єдина, що триває у Європі. Повномасштабна війна, яку розв'язала Російська Федерація. Представник Росії в ООН Василь Небензя укотре наполягав на тому, що російських підрозділів на Донбасі немає. Мовляв, навіть представники ОБСЄ їх там не виявили. Тоді Сергій Кислиця згадав про росіян, які зараз обіймають ключові керівні посади на окупованих територіях. Щоразу, коли нагадують Росії про мінські зобов'язання, Москва переводить стрілку на Україну і каже, що ми маємо вести прямий діалог з представниками 2 так званих місцевих влад у тимчасово окупованій частині Донбасу. Але про кого йдеться? Хто вони? Наскільки місцевим є нещодавно призначений так званий виконувач обов'язків голови уряду Донецька Володимир Пашков? Громадянин Росії, який народився у Сибіру, випускник російського військово-морського училища і донедавна від губернатор Іркутської області. Досить брехати, закликала росіян представниця Британії при Радбезі ООН Карен Пірс. Зокрема, постачати сепаратистам техніку та особовий склад, а потім заперечувати свою причетність до конфлікту на Донбасі. Британія та її союзники повністю підтримують наміри пана Зеленського завершити конфлікт та важливі кроки, які він робить, щоб досягти миру дипломатичним шляхом. А Росія замість того, щоб стримувати своїх маріонеток, надає їм військових і техніку. Єдина мета Кремля – підірвати суверенітет і територіальну цілісність України. Вони хочуть, щоб Москва, а не самі українці, визначали майбутнє України. Постійний представник Німеччини при ООН Крістоф Гойсген згадав Будапештський меморандум. Зокрема, про те, як 1994 року Росія взяла на себе зобов'язання захищати територіальну цілісність та суверенітет України в обмін на відмову Києва від ядерної зброї. А натомість скористалася ситуацією після втечі екс-президента Януковича та вторглася в Україну. З огляду на те, як російський колега прокоментував мої зауваження, я хочу дати коротку відповідь на запитання. Чи вірю я, що сепаратисти у Донецьку та Луганську – це маріонетки Кремля? Так, я вірю у це. Дякую. Нагадаю, вранці 18 лютого у річницю трагедії біля Дебальцевого окупанти атакували позиції підрозділів об'єднаних сил. У результаті бойових дій один український військовий загинув, 3 поранені, ще 2 контужені. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Ворожі обстріли на Донбасі не стихають. Сьогодні окупанти атакували позиції армійців на півдні Донеччини. Випустили по Лебединському 15 мін. Минулося без втрат. За добу зафіксовано 22 обстріли з боку окупаційних військ. Одного бійця поранено. Напередодні найманці здійснили найбільшу з 2018 року атаку. На Луганщині били з артилерії, танків та мінометів. Під ворожий вогонь потрапили захисники Березового, Кримського, Новотошківського, хутора Вільного та Золотого 4. Українське військо зазнало втрат. Один боєць загинув, 3 поранені та ще 2 мають бойове ураження. Під час важкого бою учора на Луганщині загинув 22-річний Максим Хітайлов. Він був бійцем 72-ї бригади чорних запорожців. Воїн отримав смертельні поранення під час атаки окупантів на спостережний пункт у районі хутора Вільного. Максим був родом з Полтавщини. У війську служив гранатометником.
Жалобні заходи відбулися напередодні по всій Україні. Люди вшановували пам'ять героїв Небесної Сотні та загиблих у результаті Дебальцевської операції. Докладніше розкажуть мої колеги. В Чернівцях вшановувати героїв Небесної Сотні будуть 3 дні. Учні шкіл та гімназій вирізають паперових янголів на згадку про загиблих під час Революції Гідності. А вже після уроків школярі разом з волонтерами та студентами на центральному кладовищі. Саме тут поховані 2 героїв Небесної Сотні – Василь Аксенін та Олександр Щербанюк. Паперових янголів поклали на могили. І хочу подякувати тим дітям. Знаю, що якщо вони сюди прийшли, вони в їхніх сердечках є справді та любов до України, повага до своїх героїв. А в Запоріжжі згадують Дебальцевську операцію. Люди зібралися на алеї захисників України. В'ячеслав один із тих, хто брав безпосередню участь у тих подіях. Солдат-гранатометник 79-ї десантно-штурмової бригади дістав біля Дебальцевого своє 2-е поранення. Каже, сили були нерівні. Зокрема, не тільки на наші 2 бетери, а це моєї 2-ї роти, те, що нас там залишилося тоді, вийшло 5 танків. Це 5-та танкова бригада була забайкальська. То зрозуміло, що їх було, м'яко кажучи, більше, ніж нас. Дебальцеве штурмували кадрові російські військові. За офіційними даними, там було до 8 російських батальйонних груп та артилерійських дивізіонів. За місяць запеклих боїв на Дебальцевському плацдармі полягло 179 українських захисників. Але Дебальцево показало, що українці готові воювати. Українці готові битися, відстоювати найцінніше, що в нас є. Наше майбутнє, нашу Україну. Події побіля Дебальцевого згадували і в Ужгороді. Військові Закарпаття з квітами пройшли пам'ятною ходою центральними вулицями міста. Бійців з позивними «Одеса» та «Пентагон» познайомила війна. Пліч-опліч майже 3 тижні тримали оборону в місті. Виходять савушки їхні з її сторони, виходять танчики і по нас б'ють. На танчики лінія, поки ми чекали, техніка ламається, побережжя. Тупо сидиш із автоматом як на танчика. Як по тобі танк да. А танк не може тобі навіть зробити нічого, бо тому що він не може навіть розвернути люди на ньому всі люди кругом. На ньому сидять. І по нас то поб'ють, як в Кірові. Наші втрати у тих боях обчислювалися сотнями. Найбільше їх було серед військових 128-ї окремої гірничо-штурмової бригади. На їхні могили поклали квіти. Люди чекають на перемогу і вкотре нагадують, герої не вмирають. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер. Стрілянина у перукарні сталася напередодні увечері в Одесі. За даними поліції, до салону краси увійшов невідомий чоловік з пістолетом, ймовірно, травматичної дії. Кілька разів вистрілив у бік перукарки та одразу втік. 45-річна жінка зазнала поранень грудної клітини та попереку. Її шпиталізували, а правоохоронці тепер шукають зловмисника. Невідомий зайшов до перукарні, здійснив 4 постріли з невстановленої зброї в перукаря та скрився з місця події. На теперішній час вживаються заходи щодо встановлення особи, яка здійснила вказаний злочин. Стрілянина і в Таїланді. Чоловік відкрив вогонь у торговельному центрі Бангкока. Прийшов до салону краси, де працювала його колишня дружина, і застрелив її. Ще одну людину поранив. З місця злочину нападник утік, його розшукує поліція. Припускають, що мотивом стали ревнощі. Збройний напад в країні уже 2-й за 10 днів. Нещодавно армієць відкрив вогонь у магазині міста Корат. Загинули 29 людей. Грецьку столицю Афіни паралізував добовий страйк працівників громадського транспорту. Від учора не працює підземка, електрички і пароми. На маршрути не вийшли і водії автобусів. Люди зібралися під парламентом. Там сьогодні почнуть обговорювати пенсійну реформу. Заплановане нововведення і обурило греків. В уряді запевняють, що хочуть зробити систему виплат більш стабільною і не прив'язаною до зарплати. Профспілки побоюються, що насправді влада планує укотре урізати пенсії. Цей закон схиляє систему соціальних гарантій у бік приватизації. Це стосується і пенсії, і охорони здоров'я. Буде втрачений сам соціальний характер виплат. Лише заможні зможуть жити пристойно. Уряд хоче позбавити нас права отримувати гідну пенсію. Вони планують зменшити її до 340 євро. Це буде щось на зразок соцдопомоги. Американський каякер Дейн Джейсон спустився з 40-метрового водоспаду в Чилі. 26-річний спортсмен подорожує світом і постійно шукає нові місця для ризикованих запливів. Підкорив уже 3 десятки водоспадів. До останнього випробування готувався 4 роки.
та рекорд поки що належить іншому відчайдухові. Американець Тайлер Брадт спустився на байдарці з 57-метрового водоспаду. Я бажаю вам сьогодні нових звершень, легкого вам ранку і побачимося о 8:00.